Хотів би довести інформацію, що на сьогоднішній день на території області у нас зареєстровано 603 пожежі проти 552 пожеж за аналогічний період минулого року. В цілому по пожежах у нас спостерігається незначний ріст на 9,2%. Матеріальні збитки, нанесені внаслідок пожеж, склали понад 22 мільйона гривень. На пожежах за цей період на території області загинуло у нас 20 громадян проти 21 громадянина за аналогічний період минулого року, тобто спостерігається незначне, але зменшення кількості загиблих. Разом з цим на пожежах у нас травмовано 22 особи. Крім цього, пожежами знищено та пошкоджено 484 будівлі та 83 одиниці техніки. Основними причинами виникнення пожеж на території області є це порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок 196 випадків, тобто спостерігається ріст на 12%. Слідуюче – це необережне поводження з вогнем 193 випадки. Також спостерігається збільшення кількості пожеж по даній причині на 6%. Порушення правил облаштування та експлуатації печей у нас збільшення на 29%, тобто 131 випадок. А також пустощі дітей з вогнем. 17 випадків теж спостерігається збільшення на 30%. Значить, з початку року на території області, на об'єктах області виникло 27 пожеж. Ну, із них це 2 на об'єктах державної форми власності, 25 пожеж це на об'єктах приватної форми власності. Ну, найбільшою резонансною пожежею, можна сказати, була пожежа, яка виникла 6 лютого цього року в селі Митківці Красилівського району в приміщенні електрики, де в результаті пожежі був виявлений загиблий працівник. Причина пожежі – порушення правил монтажу та експлуатації електрообладнання. Значить, на сьогоднішній день з початком пожежонебезпечного періоду в державі активно розпочалася робота щодо збирання ранніх зернових культур. Жнивна кампанія, тобто підготовка та проведення жнивної кампанії, вимагає перш за все відповідних організаційних і практичних заходів. Це перш за все і підготовка приміщень для зберігання нового врожаю, виконання комплексу заходів, а також виконання заходів в місцях, саме місцях збирання нового врожаю, тобто безпосередньо на хлібних масивах. Ну, хочу зазначити, що незважаючи на щорічну підготовку, на ті заходи, на ті інформації, які ми постійно наголошуємо і доводимо до керівників сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств, громадян. Ну, на жаль, на території області не обійшлося і без пожеж в цих місцях під час збиральної кампанії минулого року. Так, під час жнив минулого року в державі виникло понад 30 пожеж у місцях збирання. От, пожежами знищено понад 280 гектарів посівів зернових культур і матеріальний збиток внаслідок цих пожеж склав понад 2,8 мільйона гривень. Рік, що минув, не обійшовся і без пожеж хліба на корені на території Хмельницької області. Так, минулого року у нас був такий випадок, це пожежа хліба на корню приватно. Підприємство аграрна компанія 2004 в селі Лісоводи Городоцького району, де внаслідок пожежі було знищено ячмінь на площі 1,6 гектара на корню. Ну, причина пожежі, знову ж це ж, людська недбалість, небережне поводження з вогнем. На сусідній земельній ділянці, де було скошено хлібний масив, пшеницю, значить, підпалили стерню, і в результаті горіння стерні вогонь перекинувся на хлібний масив.
Хотілося б зауважити, що впродовж останніх років в області почастішали випадки неконтрольованого спалювання сухої трави, стерні, соломи, післяжнивних залишків та сміття на узбіччі доріг. Спалювання сухої природної рослинності стало для наших керівників сільськогосподарських підприємств та громадян настільки значним, що практично звертається увага на те, яка для цього завдається шкода довкіллю, життю та здоров'ю людей. Саме із спалювання стерні та соломи на полях починається більшість пожеж у природних екосистемах, що може призвести і призводить до і торф'яних пожеж, які, на превеликий жаль, дуже, дуже складно гасити, тому що для таких видів пожеж необхідна значна кількість води. А в полях, на пасовищах, де є ці місця залягання, не завжди можна забезпечити необхідну кількість води, і приводиться застосовувати техніку, значний людський потенціал для того, щоб загасити дану пожежу. Так, в минулому році у нас в області зареєстровано 32 випадки горіння стерні та післяжнивних залишків загальною площею понад 100 гектарів та 153 випадки горіння сміття та сухої рослинності. Забезпечення безпеки і не допустити виникнення пожеж на хлібних масивах, а також місцях зберігання врожаю. Яким чином це ми проводимо? Значить, ми, перш за все, підготували спільно з Департаментом агропромислового розвитку, ми розробили відповідний план недопущення виникнення пожеж. Крім цього, ми в квітні місяці, ще до початку збиральної кампанії, провели таку семінарну раду із керівниками хлібоприймальних підприємств, де довели основні вимоги пожежної безпеки, техногенної безпеки, які необхідно виконати під час підготовки саме до приймання нового врожаю. Крім цього, ми підготували і направили всім керівникам сільськогосподарських підприємств такий загальний інформаційний лист, який містить все в собі основні, в общем-то, питання щодо пожеж, причин виникнення пожеж, а також основні заходи, на які слід звернути увагу саме в місцях як зберігання, так і збирання нового врожаю. Такі заходи ми підготували, направили. Крім цього, на місцях, зрозуміло, ми не можемо нав'язувати свої на сьогоднішній день свої вимоги, які стосуються забезпечення пожежної безпеки, але ми рекомендували і рекомендуємо під час збиральної кампанії і так далі проводити інструктивні наради з тими працівниками, особами, які задіяні саме на комбайнах, з комбайнерами, тобто з тими працівниками, які задіяні на збиранні і зберіганні цього нового врожаю, тобто із залученням наших фахівців. Деякі підприємства залучали, відповідно, деякі вважають, що вони найбільш обізнані, знають все. Хтось залучав, хтось не залучав. Але в цілому ми такі заходи проводимо, проводили і будемо проводити для того, щоб все-таки не допустити виникнення пожеж в місцях зберігання та переробки і збирання нового врожаю. Тобто, крім цього, за допомогою засобів масової інформації, тому що ви єдині через вас ми можемо звернутися і довести інформацію до всіх громадян. І
доводимо цю інформацію через і по радіо, і по телебаченнях, і в нашій газеті, і так далі. Крім цього, проводилася розширена колегія обласної державної адміністрації, де теж на цій колегії я виступав з доповіддю перед керівниками області, головами районних державних адміністрацій щодо проведення відповідних заходів, проведення відповідних районних комісій з питань забезпечення пожежної безпеки під час збирання врожаю. Якщо так коротко про ці всі заходи, але що стосується саме шинівної кампанії, це перш за все, що нас турбує, це самовільне спалювання сухої рослинності, тобто післяшнивних залишків. На сьогоднішній день в нас впливу на керівників сільськогосподарських підприємств немає, ми не перевіряємо приписи, не пишемо, відповідно їх не контролюємо. Інформаційні листи направляються, хтось дає відповідь, хтось не дає відповідь, але в загальному нам приходиться реагувати і виїжджати і гасити ці пожежі. Тому на сьогоднішній день таким реальним заходом це, ми так вважаємо принаймні, це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення і тих працівників, які задіяні під час збирання і зберігання нового врожаю. Тому все-таки хочемо через засоби масової інформації, достукатися до кожного громадянина, щоб він проникся цими питаннями і тільки загальними зусиллями можна буде досягти того результату і не допустити виникнення пожеж. 1000 гектарів сільськогосподарських культур, що на 19 тисяч більше, ніж минулорічні обсяги. Районна область гармонування всіх форм власності розпочали комплекс збиральних робіт. Знаєте всі, що на сьогоднішній день, згідно закону України, на даний час на жнивах працює біля 500 комбайнів високого. Для збереження врожаю серйозну увагу приділяємо як департамент протипожежного захисту рідних масивів. Рекомендовано направлено лист на райони про заборону спалення стерні та поживних решток. З метою забезпечення пожежної безпеки у літній період 2017 року в рахуванні нашої області під час підготовки та проведення робіт по вирощуванню посадів, переробці та збиранню сільськогосподарської продукції врожаю 2017 року департаментом на управління відділи агропромислового розвитку районної адміністрації направлені листи з переліком рекомендацій щодо мінімізації виникнення пожеж у літній пожежно-безпечний період. Крім зазначених дій, департаментом направлено на управління агропромислового розвитку районної адміністрації рекомендації попередження щодо заборони спалення сухої трави, стерні, соломи та поживних залишків під час збирання і зберігання урожаю 2017 року. Також перелік протипожежних заходів при підготовці об'єктів до експлуатації та під час проведення робіт у весняно-літній період 2017 року. Доведено до управління агропромислового розвитку адміністрації спільний робочий план щодо забезпечення протипожежного захисту місць збирання, переробки та зберігання урожаю 2017 року. Через управління агропромислового розвитку рекомендовано заборонити на даний пожежно-безпечний період розведення багатьох лісових масивах на інших земельних ділянках біля хлібних масивів. Дане питання також розглядалося на колегіях облдержадміністрації, на колегії департаменту агропромислового розвитку. В межах повноважень проводимо контроль за виконанням комплексного плану профілактичної та інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо попередження виникнення пожеж. Разом з тим, департаментом направлено управління агропромислового розвитку адміністрації господарств області листи пам'ятки, тому що ми теж не маємо сфери впливу. З
попередженнями, з цими переліками всіх необхідних заходів щодо мінімізації виникнення цих пожеж. Садовець, в загальному, як оцінюєте стан полів у Хмельницькій області на сьогоднішній день? Та, от ви зачитали статистику також у порівнянні з минулими роками. Наскільки врожай, чи покращився, чи погіршився? Так от коротко, якщо можете описати. Порівнюючи з минулим роком, стан не погіршився. Хоча в той рік були гірші погодні умови, але наскільки я володію інформацією, можливо, навіть краще. Стан посівних площ і взагалі врожайність. Врожайність планується набагато відсотків більше зібрати, ніж минулого. З чим це може бути пов'язано? Збільшення. Збільшилась площа на 15 тисяч гектарів посівна. Відповідно, озимі, ранні озимі культури збільшилися на 23 тисячі гектарів. От і це погодні умови. Дуже сприятливі будуть. Є цього полю. Також ще запитання, напевно, це все-таки буде більше до вас. Літо – це не таке, виходить, посушливе, холодне літо. Чи це якось впливає на те, що чи більше-менше пожеж стало? Тому що ми розуміємо, що коли спека, горить все гірше, коли в нас йдуть частіше дощі. Чисто теоретично мало б бути менше пожеж. Чи це якось взагалі впливає? Ні, ну, безперечно, ситуація з погодні умови впливають на стан з пожежної безпеки. Це і був там, коли каже, дощ і так далі, то менше випадків коріння теж саме сухої трави. А коли на вулиці спека, залишений, викинутий недопалок, воно зразу призводить до виникнення, до займання тої ж самої трави і кожневних залишків. Тому ми під час попередніх років мали більше такі сфери впливу до і доступу до людей, ми безпосередньо до тих працівників, які працюють. Ми проводили і акцентували увагу, що на хибних масивах це, в першу чергу, забороняється коріння, паління і так далі. Для всіх питань повинні бути обведені спеціальні місця. Крім цього, і техніка повинна бути, і трактора з кумом стояти на полях під час збирання нового врожаю. Тому, відповідно, да, погодні умови суттєво впливають на стан з пожежами. Ну, на рахунок того, що дощі випадали цього року і не така вже спека буквально починається. От, але разом з цим по прогнозу гідрометцентру, що в нас ґрунтові води не піднялися за рахунок цих дощів, а на превеликий жаль, ґрунтова кількість, рівень ґрунтових вод він зменшився із цього року. Тому скажу, що питання навіть гасіння тих же самих торф'яних лісових пожеж, ще раз хочу повернутися, вона вимагає від цього багато кількості води. І навіть в минулих роках є це проблематичне питання забезпечення водою саме в таких, на полях, там де дійсно є це торф, ліс і так далі. І ще також питання. По суті, жнива в нас тільки почалися, а ми розуміємо, що вже навіть більша частина літа минула. Чи горіли вже якісь поля, чи є вже якісь збитки завдані урожаю? Ну, ще таких випадків не було. От вчора в Кам'янець-Подільському районі загорілася суха трава, і від сухої трави вогонь перекинувся на поле. На там паї, людські паї, передані фермерському господарству, і загорілися стерня. Ну, виїхали пожежні підрозділи і ліквідували дане загорання. От, каже, це ж ми якраз і говоримо про те, що
десь хтось їхав, щось залишив, погодні умови дозволяють швидкому розповсюдженню. І така от стається ситуація. Тому якби ми цією метою і хочемо провести відповідні спільно з вами такі заходи і все-таки як можна найширше висвітлити дану проблематику, дане питання і довести до населення. Ну, сподіваємося, що цей випадок, який був, то він був останній, і все-таки, що вдасться спокійно зібрати і зберегти без пожеж і надзвичайних ситуацій. Мені сухої рослинності передбачається як адміністративно звертати увагу